налаштовують інструменти, слухають диригента. В цьогорічному концерті братимуть участь 22 музиканти, гратимуть класичні і сучасні музичні твори, колядки і щедрівки в обробці для камерного оркестру, розказує художній керівник Олександр Хомик. Буде оновлена програма нашого колективу і буде прем'єра одного твору автора, композитора українського Івана Небесного «Різдвяні симфонізми». Ми з моїм колегою з першої школи відповідаємо за ритм-секцію цього концерту. От, власне, будуть різноманітні інструменти, такі як дзвіночки, летаври, ой, такого плану різна мала перкусія. Так що буде цікаво. В нашому концерті такі солісти, як Олічка Танська і фортепіано, і Олег Клизун – кларнет. Також буде приймати участь колектив нашої музичної школи – це дітки, інструментальний ансамбль «Барі Олаш», керівник Тетяна Рощук. Ользі Танській 11. Суспільне розповідало про піаністку, лауреатку і переможницю багатьох українських та міжнародних конкурсів, володарку гран-прі фестивалю «Симфонія Різдва». На цьому різдвяному концерті Ольга разом з оркестром «Конмото» виступатиме вп'яте. Це, можна сказати, такий юбілей, тому що я десь почала грати з 6 років з «Конмото». Перший мій концерт – це був Фоглера, далі була Полунін, потім Бортнянський, передостанній був Гайн, і завтра я буду грати концерт Баха, першу частину. Аби зіграти якісно і злагоджено, репетирували понад місяць, розказує флейтистка Лариса Гетьманчук. Просто всі музиканти, у нас дуже хороший ансамблевий слух. Ми граємо, слухаємо одного, і тому виходить, якби так стараємося, щоб зробити ансамбль, щоб все було гарно, звучало все професійно. Ми просто музиканти. І любимо дуже музику і свою справу. Різдвяний концерт камерного оркестру «Конмото» відбудеться 15 січня о 18:00 в Палаці культури міста Луцька. Вхід вільний. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.